Від російських окупантів звільнено село Гусарівка, що неподалік Балаклії на Харківщині. Це підтвердили у Центрі стратегічних комунікацій із посиланням на Збройні сили. Звідти вибито 2 батальйонно-тактичні групи окупанта, підкріплені спецназом. Зазначається, що українські військові знищили близько 60 одиниць ворожої техніки. Втрати особового складу уточнюються, але рахунок іде на сотню. Також очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов заявив, що українські захисники місцями проводять контрнаступ, а в Ізюмському районі знищено російський винищувач Су-34, один із найновіших в окупантів. У Генеральному штабі повідомляють, що напередодні Збройні сили відбили 7 ворожих атак на Донецькому та Луганському напрямках. Московити несуть втрати. Лише до окупованого Севастополя щоденно перевозять щонайменше 50 поранених. Психологічний стан військ противника залишається низьким. По маршрутах руху російських військових колон на території Республіки Білорусь відзначаються непоодинокі факти продажу військовослужбовцями палива та провізії або їх обміну на спиртні напої. Упродовж місяця в Україні знищено уже 7 російських генералів. Останній з них, генерал-лейтенант Яков Рязанцев, був найвищим за званням офіцером. Командувач 49-ї армії Росії був убитий у Чорнобаївці під Херсоном 25 березня. Станом на 27 березня відомо про смерть іще 6 генерал-майорів та генерал-лейтенантів. Це Андрій Суховецький, Віталій Герасимов, Андрій Колєсніков, Андрій Мордвічов, Магомед Тушаєв, Олег Мітяєв. BBC з посиланням на дані Міністерства оборони України та думки експертів стверджує, що така кількість загиблих серед представників вищого офіцерського складу окупантів свідчить про низький моральний дух російських військ. Саме це змусило старших офіцерів наблизитися до лінії фронту. Також фахівці відзначають дуже успішну роботу українських снайперів. З Маріуполя евакуювалися близько половини жителів. І ще 20-30 тисяч силоміць вивезені на окуповану територію або в Росію. Про це заявив мер міста Вадим Бойченко. До війни у Маріуполі мешкало більше 500 000 людей. І з початком широкомасштабного вторгнення залізницею та на власних автівках виїхали близько 240 тисяч. 60 тисяч вивезли організовано через коридор за допомогою волонтерів. Бойченко наголосив, що і на околицях міста є люди, які також потребують евакуації. Також, за словами мера, 20-30 тисяч містян вороги вивезли на окуповану територію або до Росії. До того ж, російські загарбники постійно зривають домовленості про гуманітарний коридор або обстрілюють колони із людьми, які рухаються по узгодженим маршрутам. За місяць війни російські загарбники майже знищили місто. Вони навмисно цілять по житловим кварталам, лікарням, нищать усю критичну інфраструктуру. Бомбардуючи місто з літаків, ракетами з кораблів, обстрілюючи з танків, градів, важкої артилерії, вони вивели з ладу водогін, позбавили місто електроенергії та зв'язку. 90% житлового фонду зруйновано, а майже половину не можна буде відновити. Ворог послуговується тактикою нацистів. Він взяв місто в облогу та повністю його знищує разом з людьми. Але Маріуполь не здається. На штурм міста були кинуті елітні підрозділи Росії. Точаться жорстокі бої, але наші військові роблять усе можливе, аби над містом майорів український прапор. Російські окупанти мріють утекти з України. Про це свідчить чергова порція телефонних розмов окупантів, які вдалося перехопити СБУ. Так, спочатку загарбникам обіцяли 3-денний переможний марш. Згодом рашисти тримали своїх вояків обіцянками ротації. Одним говорили, що заберуть додому 19 березня, іншим – 25-го. Однак реальної можливості провести ротацію так і не знайшли. І ось зараз вони радіють лише тому, що змогли прокинутися вранці живими, бо такого жаху у них навіть у Сирії не було. Я просыпаюсь с такой радостью, что я проснулся.
И в Сирии такого даже не было, понимаешь? В Сирии такого не было моментов. Моментов таких даже не было в Я Сирии. понимаю, это Когда- что тяжело. Московити вбивають, мордують та гвалтують людей в Україні так само, як робили це на Кавказі. Муфтій Криму Айдер Рустемов закликав імамів Кавказу, Татарстану та Башкортостану згадати своїх героїв та не брати участі у війні проти України. Тот, кто был убит, защищая свое имущество, умер свидетелем за веру, то есть шахидом. И тот, кто был убит, защищая свою семью, или защищая свою жизнь, или защищая свою религию, умер свидетелем за веру, то есть шахидом. Хадис приводит Эт-Тирмизи, и он достоверный. Кем же умирают мусульмане с Северного Кавказа, оказавшиеся в рядах рашистской орды Российской Федерации, тела которых остались здесь, в Украине? Вопрос риторический. Айдер Рустемов нагадав народам Кавказу, Татарстану та Башкортостану про столітні гоніння та винищення, яких вони, як і кримські татари, зазнали від московитів. Тому закликав бодай висловити свою незгоду та непокору. Например, каждый из вас, заручившись поддержкой обычных людей, представителей общины, может выступить с публичными заявлениями, осуждая эту дикую братоубийственную войну. Да, тем самым вы рискуете своей свободой и даже жизнью, но такова ответственность того положения и статуса, которым вас наделил Всевышний, посредством людей вокруг вас. А ведь справедливое слово, сказанное тирану, это лучшая борьба на пути Всевышнего. На думку муфтія Криму Айдера Рустемова, якщо імами не в змозі цього зробити, їм слід скласти з себе обов'язки та повноваження. На индивидуальном, личном уровне необходимо игнорировать все повестки военкомата и под любым предлогом не идти в ряды вооруженных сил РФ. И объяснять это всем юношам призывного возраста, их матерям, отцам, родственникам. А также не платить налоги и призывать людей к этому, если это еще актуально, конечно же, в России. Те, кто оказался по невежеству и незнанию в рядах русской орды РФ сегодня, может по собственной воле сдаться в плен и, сославшись на данное мое обращение муфтия Крыма, просить у представителей украинской армии безопасности и защиты. Окупанти намагаються залякати, але боротьба триває. Після 2 днів незаконного арешту в ізоляторі окупованого Сімферополя Заїр Смедля повернувся додому. Голову ЦВК Курултаю карали за нібито пропаганду нацистської символіки. Йдеться про пост від 1 березня 2014 року, де Смедля обурився тим, що вандали обмалювали свастиками стіни Кенаси у Сімферополя. Он направлен был не на разжигание какой-то межнациональной розни или пропаганды каких-то там фашистской символики, а он как раз был направлен на то, что когда с приходом сюда вот тех, кто сегодня здесь рулит, начали разрисовывать синагоги. До этого были только надписи, оскорбляющие крымских татар, а тут уже появилась и надпись «Смерть жидам», и фашистские свастики. Статьи, все это, понятное дело, это вымысел со стороны силовиков просто для того, чтобы запугать. Також Заїра Смедлю окупанти оштрафували на 40 тисяч рублів за нібито дискредитацію російської армії. 9 березня голова ЦВК Курултаю написав пост у Фейсбуці зі словами «Скільки ще має загинути жінок і дітей, щоб світ відрізнив геноцид від спецоперації». Заїр Смедля чекає на апеляцию. Некоторые нюансы я сейчас еще до конца не раскрою, потому что я хочу в том деле поставить окончательную точку уже в апелляционном суде. Я надеюсь, что или будет отменен этот штраф, или они тогда признают то, что они в принципе себе в голове крутят и думают, с чем согласны, но не говорят вслух. На мирну акцію протесту проти російських загарбників вийшли мешканці тимчасово зайнятої ворогом Каховки. Містяни вийшли на мирні заходи з державними прапорами України. Люди впевнені, що допоки вони тут стоятимуть, то тут ніхто не зможе зробити руський мір. Шановні каховчани,
раз ми тут з вами стоїмо, то тут і Україна. І скільки ми тут будемо стояти, ніякі БТР, ніякі москальські зайди не зможуть зробити тут руський мір.